Віце-прем'єрка Стефанішина заявила, що Україна передала Єврокомісії на розгляд першу частину заповного опитувальника щодо вступу України до Європейського Союзу. Про другу частину вона каже, що це відбудеться незабаром. Що це міняє? Наскільки це нас наближає до кандидатства в європейській спільноті? І взагалі, що це за опитувальники? Ви знаєте, у нас стосунки асоціації були, тобто угода про асоціацію, до речі, як проти якої Росія ще в 2014 році виступала, що це неможливо і вам цього неможливо робити, тобто ще тоді. Зараз ми давно говорили, що ми, в принципі, після угоди про асоціацію маємо переходити до нового етапу. І от політично цей новий етап якось нам не давали, саме кандидатство. А зараз, ну, в цих умовах, коли Україна продемонструвала свою здатність, ну, принаймні в сфері безпеки, оборони, демонструє точно, що це не просто член Євросоюзу ефективний буде, але й дуже потрібний Євросоюзу в майбутньому. Тому от політично пішло зрушення. Далі ми говоримо про кандидатський статус. Ну, врешті-решт, членство можна отримати, коли ти пройдеш кандидатом, виконуєш там певні розділи, чаптери, вони називаються, переговорні. Тобто надання кандидатського статусу – це початок переговорів про вступ до Європейського Союзу. Тепер стосовно надання статусу. Це політичне рішення. Як довго може цей статус? Можна перебувати в статусі кандидата? Ну, я думаю, що спрогнозувати зараз багато що важко, але це точно не буде звичайний трек, чи як було раніше, що це може бути 10 років, або Туреччина там давно в свій час починала. У нас буде інша історія. Я думаю, мова тут йде про роки, не про десятиліття, да, там, а про роки. А до цього, для того, щоб отримати рішення про статус кандидата, треба ці формальні речі виконати. Опитувальник стосується двох великих частин. Перша – це відповідність, по суті, відповідність копенгагенським критеріям Європейського Союзу. Перша частина – демократія, верховенство права, тобто вся така політична частина. Друга – економічна частина. Ну, по суті, це наскільки конкурентна економіка зі всіма показниками. От, власне, в опитувальнику є показники по цим питанням. Якщо це буде прийнято, а я не знаю, чому воно не повинно бути прийнято, тому що ми пройшли вже цей шлях по угоді по асоціації, тоді в червні, сподіваюсь, це рішення має бути прийнято. Але очевидно, що великим показником буде так само і свобода слова, і інформаційна складова, так? Звичайно, це також частина цьому рішенні, тому дійсно, навіть в умовах війни і воєнного стану цензури, ну, деякі речі треба робити більш розумно. Зокрема, це стосується і ну, правильної організації інформаційної роботи. І в цій правильній організації дійсно ваш канал і канали інші, які зараз не мають повного доступу до глядача, вони мають бути дійсно повернуті в ефір. Чому ще? Ну, тому що це нерозумно. Тому що дуже велика частина людей орієнтується на знайомі обличчя, тим журналістам, яким довіряють. Тобто це ж не просто так люди дивляться, да, інформацію. Вони мають довіряти інформації. І чому відрізати величезну, ну, таку кількість громадян, які дивляться саме вас, я не розумію. Я думаю, що це неправильний підхід. Якщо говорити про критерії копенгагенські, там є теж такі питання, які треба виконувати і в цій царині. Ну, будемо сподіватися, що розберуться і цю ситуацію виправлять. А от запитання, Валерій, я знаю, що ти його доповниш, але я вже його адресувала декільком нашим спікерам. Я його поставлю Валерію Чалому. Це якраз те, що ми обговорювали, так. Ти наштовхнув, я буду чесною. Це з приводу стратегії, зокрема, і Сполучених Штатів. А пане Валерію, дивіться, от ми дивимося так, дивимося на війну. Є розуміння, що, ну, от вона не завершиться так швидко, мається на увазі, що вона може набувати різних форм. Ми бачимо, як західні партнери, зокрема Сполучені Штати і Британія, надзвичайно допомагають Україні. Так? Але поки що от нам, принаймні, не видно, яку стратегію конкретно для себе обрали все ж таки Сполучені Штати щодо війни Росії в Україні. Як вони будуть діяти далі? Чи підуть вони на більш
скажімо, такі різкі кроки? Тому що ми пригадуємо, коли йшлося там про ймовірність хімічної атаки, вони казали, у нас всі інструменти на столі, і тоді Російська Федерація ви побачите. Чи може відкритися так званий другий фронт? От стратегія Сполучених Штатів, поки що очікування, чи все ж таки вже вироблена якась стратегія? А ми просто не розуміємо, не усвідомлюємо, тому що це надзвичайно такі тонкі, великі геополітичні речі. Просто хотілося б, щоб в цій стратегії, якщо вона існує, Україна була на першому місці. Стратегія зрозуміла. Просто простими словами, вона визначена в документі «Стратегія безпеки, національної безпеки США». Там в цьому документі супротивник чи основний Росія. Це ще було до 24 лютого. А основний конкурент і опонент – це Китай. І врешті-решт держсекретар Блінкен нещодавно сказав, що їх зараз дії – це допомога Україні для перемоги України. Це вже серйозна зміна, це було буквально от на днях, позавчора, здається. Ослаблення Росії і контроль над її ділом – це вперше було так публічно сказано, що викликало просто там, так, м'яко кажучи, істерику в Москві, тому що він відкритим текстом це сказав. І, звісно, вони будуть діяти саме таким способом. Що стосується сфери оборони, воєнної сфери, то я вважаю, що відбувся злам, коли вони вперше опублікували, публічно озвучили надання Україні важкої зброї. І не тільки оборонної. Ми знаємо це вже, це не секрет, там і вертольоти, і безпілотники, і броньовані машини, і перелік, великий перелік на 800 мільйонів доларів цієї техніки. Тобто це сигнал. Сигнал такий, що ми не тільки вважаємо, що Росія не зможе захопити Україну, ми вважаємо, що Україна переможе в цій війні. І це та тактика, чи от воєнна стратегія на цей період, яка зараз з'явилась нова, її не було раніше. А стратегія в майбутньому, це далеко будемо дивитися, але я думаю, що моя думка, що світ все-таки буде двополярним знову, я так думаю, тому що в одному будуть західні країни разом з Україною, а з іншого боку буде Китай з його сателітами. Серед сателітів і країни залежної буде частина Росії. Яка частина? Покаже історія. Продовжуючи про другий фронт. Чи змінилось все ж таки ставлення до війни в Україні з боку західних країн? Нагадаю, неодноразово згадував цей факт, що Сполучені Штати вступили в Другу світову війну через півроку після її початку. Тож, чи може відбутись цей злам? І коли ці війська, натівські війська, американські війська будуть безпосередньо приймати участь, чи це взагалі рішення, яке не буде прийнято ніколи, ні за яких обставин, як ви вважаєте? Ні, вже обставини ці всі озвучені. Раніше ми говорили про російські провокації на пряме зіткнення з країнами НАТО. Це один варіант, 5 стаття Вашингтонського договору, де США вступає на боці будь-якої країни НАТО, яку атакували Росію. Росія побоїться цього. Я прогнозував і залишаюсь на тій думці, що в них руки чешуться щось зробити от такого, протестувати НАТО. Да? А вони це вже робили. Вилітали літаки на територію країн НАТО. Я скажу вам, я був в той час в американському каналі, прямо Fox, здається, і ви знаєте, чи на іншому, і дуже не хотілося їм обговорювати тему, от те, що Росія вже зіткнулася з країнами НАТО. Вони не хочуть цього, звичайно. Але при цьому цього можна не уникнути. Це перший момент. Друге – застосування зброї масового ураження. Я не хочу говорити зараз цю тему, вона дуже чутлива, але ясно б, що в такому випадку, чи то хімічна зброя, а ми знаємо, що підготовка Росією дійсно велась, принаймні я бачу факти, по яким можна судити, що ця підготовка велась по використанню хімічної зброї. Які факти? Просто з відкритих джерел. Тобто спочатку вони надсилають там спеціальний загін такого агенції, медико-біологічної агенції Росії,
Перед цим керівниця цієї агенції зустрічається з Путіним в Кремлі. Він зовсім по-іншому з нею говорить, ніж з іншими. Після цього вони їдуть в Старобєшевський район Донецької області. І якщо ви навіть подивитесь на цей склад загону, на ці автомобілі, на все, зрозуміло, що це чітко в контексті от наслідування ця агенція, вона прийшла на заміну третього головного управління Мінздрава СРСР. Це якраз те управління закрите таємне, яке займалося лікуванням після застосування зброї масового ураження. Тобто вони готували, вони не знаю, що вони там зробили, але вони готували хімічно атаки. І оце от червона лінія. Ну, не червона лінія, це вже сигнал, який послали натівці, що якщо зброя масового ураження, все, ми, ну, все. Це вже те, що неможливо ніяк ігнорувати. І ще тут цікавий момент виникає. От ми про Будапештський меморандум багато говорили до 24-го, да, зараз говоримо. Він начебто, ну, Росія його розтоптала, але а всі інші країни-гаранти, вони нам, ну, не погоджувались ставати в обороні зразу з нами в разі атаки, крім атаки зброї масового ураження, ядерної зброї. Тобто, там є така гарантія, а от така гарантія настільки реальна, от від цих країн, не від Росії, а від цих країн. Тому я хочу сказати просто, що це обговорення там застосують, не застосують, я вважаю, не застосують. Тому що сигнали всі, якщо б могли, то вже б це зробили раніше. Тепер, коли є чіткі сигнали, НАТО вже прийняло рішення разом з США, як реагувати, ми його не знаємо, да? Ну, здогадуємося. Я думаю, воно більш рішуче, ніж було раніше. Тобто, в принципі, вірогідність от зіткнення з ними, з натовцями є. Чи хочуть вони? Ні, вони хочуть цього уникнути. Постачання зброї – це не зіткнення. Це, в принципі, дозволено всіми міжнародними договорами. Дивіться, якщо продовжити цю аналогію, так, що якась одна сторона робить крок, а інша сторона робить так, антикрок, так? Ну, така шахівниця. Ми очікуємо всі на шостий пакет санкцій. Сбербанк і нафта. Так? Чи може це повпливати на Путіна? Чи він зробить якийсь наступний крок, щоб нівелювати наслідки від ембарго? Ну, ми не знаємо, яке воно буде і які країни його введуть, наскільки воно буде тотальним. Але тим не менш, що очікувати далі? Чи може він зупинитися і сказати, ну все, пас. Для своїх він може що угодно розповідати про те, що він отримав перемогу в Україні, те таке, так? Але що це може дійсно поховати саму ідею продовження наступу на Україну? Ну, я вважаю, що самі санкції самі по собі не зупинять. Вони можуть зупинити тільки виробництво озброєнь, тому що всі комплектуючі йдуть зовні. Ви ж знаєте, що ті приціли в танках французькі, вони машину не можуть ладу зібрати без компонентів. Вони зараз не можуть цього зробити. Так. А танк чи вертольот, чи щось серйозне, нереально. Вони ракети не зможуть ці крилаті ракети робити. Історія з гвоздями мене умилила, ну, просто. Знаєте, з гвоздями це така історія. Я думаю, що тут спрощено не треба сприймати. Гвозді чи цвяхи можна закупати десь, а виробляти щось серйозне. Але от серйозне вони не можуть виробляти. Тому хай жартують чи налагоджують виробництво цвяхів, але це ж їм не допоможе. Ну, зараз, до речі, вони про цвяхи. Ну, ті ж самі труни, навіть я дивлюсь, для вищого комсоставу робилось до 24-го робилось в Україні. От найкраще. Да? Вони навіть цього не можуть зробити. Тут є в них проблеми. Але в високих технологіях це точно, ну, точно закриватися будуть виробництва. Це ж не тільки питання робочих місць. Більше всього, я от радився зі своїми колегами з різних країн по економіці. Вони кажуть, найбільше дефолт це вплине. Це буде такий сигнал, і люди, звісно, побіжать виймати останні там ці рублі, міняти на валюту, що вже дуже складно, але все рівно. Але безробіття. От безробіття і неможливість жити як раніше, це впливає дуже серйозно. Тому ці санкції давлять, зашморг затягують, не так швидко, як нам хотілося. Вони не зупинять зараз війну, але вони нас можуть убезпечити від наступних кроків
цього сусіда, тому що це ж не закінчиться зараз, ми ж розуміємо. Тому я вважаю, коли говорять про час війни, то там це буде до кінця року, хтось сказав, це буде там до 35-го року. Ми про різні речі говоримо. Якщо ми говоримо про воєнні дії на території України, я не вважаю, що це буде довго так. Все залежить від сили нашого опору і контрнаступу. Якщо говоримо про це зіткнення цивілізації, воно буде продовжуватись. І поки Росія, ну принаймні режим не зміниться, або Росія не змінить свій підхід. А коротке запитання, потім я дозволю, Валерію, поставлю декілька запитань, зокрема щодо переговорного процесу, який наразі фактично відсутній. От якщо коротко запитання, а якщо закінчується, от ми моделюємо ситуацію, закінчується фаза активних дій і взагалом воєнних дій на території України, яка ймовірність того, от мені б цього дуже не хотілося б, що проти Росії тоді будуть послаблені санкції? Ну, є таке побоювання, тому що дійсно тоді, те, що ми з вами тільки що говорили, тоді не працює. Якщо зразу почнуть відмовлятися від санкцій. А я нагадаю, що там же санкції вводились ще з 2014 року. Там по Криму є санкції за незаконну анексію Криму. Є санкції по Донбасу, тобто є ця хвиля санкцій. Тобто якщо хтось попробує business as usual, тобто вернуть назад, це буде провал повний. Але я не думаю, що Британія, США це зроблять. Якісь країни окремі будуть намагатись ловити цю рибку, да. Але мені здається, що ми ще побачимо такі речі, які потім їм просто не дадуть шансів не тримати до кінця цю позицію. Хоча, я вам скажу по аналогії з війнами в інших регіонах світу, хоча у нас, звичайно, найбільш така, то забувається все дуже швидко. Дуже швидко забувається. Тому нам треба фіксувати зараз всі позиції. І по фактам геноциду, і по злочинам воєнним. І в зв'язку з чим санкції вводились, чому не виконуються. Тобто це ще одна лінія, яку треба тримати постійно. Перемовний процес, так? Є заява міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби. Він сказав, що Маріуполь – це червона лінія для майбутнього перемовин. Ну і є така от відповідна заява Дмитрія Піскова. Україна не поступається в переговорах, але все йде за планом. Цей же Пісков заявив, що українська сторона не демонструє сталості у досягнутих на переговорах з Російською Федерацією домовленостях і нібито змінює позицію. Насправді так само офіційна інформація, що не зустрічаються на високому рівні, мається на увазі на рівні міністрів закордонних справ, а власне там працюють оці от переговорні групи, так і все. Можна констатувати, що переговорний процес, він фактично не рухається, а зарухається він, можливо, лише тоді, коли будуть саме у нас переможні позиції на фронті. Лише тоді можна буде говорити про якісь стартові позиції. Ну, дійсно, в принципі, переговори, вони з нашого боку зазначені як переговори, тому є вже нарешті затверджений там склад переговорників і керівник групи переговорів, є директиви, принаймні я бачу указ президента, тому це серйозно, це дуже серйозно. Інша справа, що та сторона ворожа Росія, вона імітує цей процес. Навіть ті гуманітарні питання, які там могли би розглядати зараз, дуже, гуманітарний коридор з Маріуполь. Абсолютно. Це ж взагалі, якщо на таких перемовинах не можна досягти таких речей, про що ми говоримо? Про які далі стадії можна говорити? Ну, але це таке, підготовча робота. Ці перемовини – це, скоріше, якась підготовча робота. А дійсно, про якісь серйозні перемовини можна вести мову тільки, коли закінчується воєнна стадія. Тому я взагалі вважаю, що першим пунктом має бути сізфайр, тобто зупинка вогню. А що можна обговорювати, коли не зупинений вогонь? Да? І ще один момент. От я на свій час це сказав, може не всім це сподобалось. От ті пункти, які ми передали в письмовому вигляді в свій час, я вважаю, що там не треба поспішати було. Тим більше, якщо раптом виявиться, що там є підписи. А я з великою вірогідністю допускаю, що це може бути. Тому оця наша переговорна позиція на тій стадії, час покаже. Може, і правильно діяли, може, ні. Але у росіян вже є ця переговорна позиція. Да? Вона не затверджена ніким політичному рівні, але все рівно. Так от по цій переговорній позиції дуже важливо, щоб ми втримали одну річ ключову.
ніде не погоджуватися на зменшення нашого оборонного потенціалу. Не по кількості особового складу, не по типам озброєнь, не по можливостям тренінгових програм, не по розташуванню цієї зброї. Розташування зброї можна розглядати, наприклад, чому Росія не хоче виконувати договір про обмеження звичайних збройних сил в Європі. Є такий договір, по якому вона його порушила перед війною з Грузією. Вона спеціально завела туди більше танків, більше всього, щоб і порушила. От має бути зобов'язання з двох сторін. Чому Україна тільки має щось приймати, якісь зобов'язання? Загроза-то нам не зникне. Значить, відводьте, як у вас написано, за Урал ці всі озброєння. Залишайте тільки там те, що дозволено. Те ж саме можна говорити в широкому контексті і про Україну. Але ні в коєму разі не можна погоджуватись, ні в коєму разі. А це прозвучало, що нейтралітет, там якісь обмеження по армії. Ні, ні в коєму разі. Це перше. І друге, я вважаю, що можна, звичайно, вважати Росію якимось гарантом безпеки. Ну, для мене, я вже пройшов цей досвід, я був в групі, яка готувала договір з Росією про дружбу, співробітництво і партнерство. Там був компроміс, база військова на території Криму. І що в результаті? Вони Крим відібрали. Ну, незаконно зараз. Почали стріляти 14-го по нам. От вони все руйнують. Я не розумію, що таке Росія, гарант безпеки України. От для мене це з професійної точки зору абсолютно незрозуміло. Ну, інші гаранти там називаються. Угу. Іде процес. Це ми маємо зрозуміти, що кожна країна зможе тоді нам гарантувати. Я теж досить скептично на це дивлюсь. У мене було запитання з приводу країн гарантів безпеки, тому що Володимир Зеленський буквально днями озвучував там цих 5 країн. Це і Туреччина, Сполучені Штати, Італія, Франція, Німеччина. Але коли загалом може розпочатися цей процес про гарантії? Очевидно, я так для себе розумію, що тоді, коли Україна переможе, да, і вже тоді можна буде про це говорити. Але якими вони можуть бути, і що ми маємо тоді вимагати? Що Україна має вимагати? Я так ставлю запитання. Ну, дивіться, я свою точку зору не змінював раніше і не бачу причин міняти зараз. Я вважаю, що є найбільш серйозний механізм гарантії, який зараз ми бачимо. Це НАТО і 5 стаття Вашингтонського договору «Спільна оборона» в разі нападу на одну з країн. Нейтральна Фінляндія вже зараз розглядає, Росія там шантажує, але міністр закордонних справ Фінляндії 2 дні назад сказав, так, знаєте, ви йдіть своїм шантажем далеко, він навіть там записував, да, так. І шведи теж розглядають. Тобто, ну, фактично, Путін зворотніх результатів отримав, да. У нього кордон з НАТО може збільшитись і без України на 1300 кілометрів. Але цю опцію точно нам не можна відкидати. На саміті в червні, де буде точно, ну, будь-якому розвитку подій повторено, що двері до НАТО там для України відкриті, от нам не треба зачиняти ці двері, як мінімум. Далі вже обставини покажуть. Що можна зробити зараз? Я би працював і, ну, ми працювали над цим. Воно було нереалістично. Ну, треба далі працювати в нових умовах. Двосторонні угоди про оборону Сполученими Штатами Америки з Великою Британією, з ядерними державами. Це крок, який дуже важкий досягнення, але я вважаю, що він стає більш реалістичним. Набагато реалістичніший, ніж можна було розглядати кілька років назад. Якби ми мали двосторонню угоду про оборону з Сполученими Штатами, я впевнений, що Путін не наважився вийти. Не наважився. І генерал Мілі, чотиризірковий генерал, командуючий об'єднаного командування штабів, коли доповідав комітету з розвідки сенатського, він сказав, його спитали, що би унеможливило просування, да? Він сказав, наявність американської техніки і військ на території України. Ясно, що він далі сказав, але це призвело б до зіткнення з Росією, але от він відповів. І я також вважаю, що отакий двосторонній договір взаємної оборони не про 72 години, ні, а зразу. США мають такі договори, вони мають його з Ізраїлем або група угод з Ізраїлем там. Японія, Північна Корея, Південна, вибачте, Південна Корея з Північною, да, підтримка Південної Кореї, ну, Республіки Корея. І, в принципі, воно завжди робилось після воєн, фактично. І у нас та ж сама ситуація. Тому я думаю, що треба від наших союзників тепер уже в сфері оборони США все-таки показувати їм, що це єдиний спосіб далі
Ну, принаймні, якась стадія проміжна до нашого там членства в НАТО. Якщо це можливо, про НАТО це окрема історія, там багато країн, але я все рівно залишаюся прибічником, що нам не можна самим закривати ці двері. Зрозуміло. Дякуємо. Дякую. Валерій Чалий, так, надзвичайно повноважний посол України в Сполучених Штатах з 15 по 19 роки, був зараз з нами в студії.